Буде під землею та складатиметься з 9 блоків. У Запоріжжі будують укриття модульного типу у дворі будинку на проспекті Соборному 151, куди торік, 6 жовтня, влучила ворожа ракета. За словами директора комунального підприємства управління капітального будівництва Олександра Андрієва, в укритті зможуть сховатися від обстрілів близько 100 людей. Також в приміщенні проведуть воду, електромережі, каналізацію та вентиляцію. Проєкт фінансується приватними інвесторами. На нього виділили близько 10 мільйонів гривень. Будівельні роботи планують завершити до кінця року, каже Олександр Андрієв. У нас заглиблений котлован на 4 метри, в ньому розташовані сховища, і сховище буде знаходитися, верхня точка сховища буде знаходитися метр під землею, під рівнем землі метр, де вже буде проведено благоустрій території. Звісно, тут у дворі мають бути і дитячий майданчик, мають бути і лавки, і доріжки пішохідні. Як саме це буде виглядати, ми зараз саме вирішуємо. Це дійсно є окремий проект, він не входить в реставрацію будинку по вулиці Соборної 151, тому що це інша земельна ділянка, і вона ніяким чином не може входити в проект по реставрації будинку.